Христовский шестинец, найти нам минимум по 300 человек. Кавалер запрещает нам, там запрещает там. Это так. Нам потребно повара. Минимум 10 человек, ребятки. Зверніть увагу, вот на даний момент, хто хлопчик-дівчинка? Не хлопчик, хто хлопчик-дівчинка? Ось, а ти отримав, що хлопчик. Хлопчик. Это важно. Это важно. Потому что хлопчик буде цікати дівчат з різних боків. Значить, на початку у нас буде простенько, ми походимо у центр і центр тоже. Раз, два, три, п'ять, шесть. Дівчину зліва і крутимо її у той бок, який звичайно нас у польці. То бок по сонцю. Раз, два, три, чотири. І відправляємо дівчину наліво. Наліво. А зараз лева, лева сонце. Значить, до нас приходить нова дівчина. Ми її беремо вже справа. Беремо дівчину справа і крутимо її вже у отворотний бок. Раз, два, три, чотири. І відправляємо. Так, вернулися в першопочатковий стан. Все на першопочатковий звання в місце. Вернулися на першопочатковий місце. Хлопчик, дівчинка. Хлопчики, которые хлопчики, девчонки. Девчонки, которые девчонки, поглядите по боковкам, разумеет, где девчонки, которые хлопчики. Значит, мы сходим вверх-назад. Берем девчину, которая слева. Слева. С ней просто крутимся. Не трех крок, а просто идем. Раз, два, три, четыре. И отправляем ее налево. Берем девчину справа. Назад возвращаем. Справа, направо, слева, направо.
Браво! Это первая затупа. Другая затупа у тим, куди ми крутимся. Яно просто сенс чисто механічно має, тому що буде просто простіше крутитися туди-сюди, налево-налево. Тобто, коли ми перший раз держи кругом, ми, як звичайно, ми кольку йдемо, то Богу той Тому кружение, глядите, первое кружение у нас где как кружение? По солнце. Другое кружение супрать верху, супрать солнце. А третье, четвертое кружение, как случайно? Того по солнце. Нет, чекайте, мы против подлинки. Против подлинки. Тобто спочатку ми йдемо наперед-назад. Три-чотири. Раз, два, три, сто. Раз, два, три, сто.